Witam serdecznie. Щиро вітаю всіх слухачів і глядачів Радіо ВНЕТ. Мене звати Софія Будко, я українка, мешканка Харкова. 3 тижні перебуваю в Польщі, у Варшаві. І маю приємність вести для вас програми з назви «Громадянин України в Польщі», присвячені передусім українцям, які були змушені залишити свою країну через війну. Ці програми присвячені і полякам, які дуже активно допомагають українцям від початку війни Росії проти України. Разом з редакцією Радіо ВНЕТ ми хочемо розглянути найважливіші теми та проблеми, які допоможуть українцям побудувати та організувати своє життя тут, у Польщі. З нашими гостями ми обговоримо ті питання, з якими стикаються всі українці, котрі сюди приїздять. Сподіваємося, що ці програми допоможуть нашій аудиторії освоїтися і зрозуміти процеси, які можуть полегшити життя українця у Польщі. Сьогодні спілкуємося про легалізацію перебування громадян України в Польщі. Гостем і експертом нашої програми є Кристина Гаварі-Олувко, власниця юридичної фірми «Сара», яка займається легалізацією перебування іноземців. Добрий день, пані Кристино. Добрий день. Kolejny ciekawy temat i chyba taki temat, który... Ще одна цікава тема, яка стосується кожного. Wszyscy Українці się zastanawiają, Чи варто клопотати про статус біженця? uchodźcami. І в зв'язку з цим питання. Takie pytanie z kolei. Czy możemy my nazywać każdą osobę, która przyjechała Чи кожну людину, яка приїхала після 24 лютого, можна автоматично вважати біженцем? uchodźcą? Так, можемо, як найбарdziej можемо. Так, можна. Люди, які залишили Україну після 24 лютого, зробили це, тікаючи від війни. Niezależnie z jakiego powodu przyjechały, głównym powodem ich przyjazdu był strach i У obawa. зв'язку з цим спеціальний закон дуже чітко визначає, люди, які приїхали 24 лютого і пізніше, можуть вважатися біженцями. Саме так їх потрібно класифікувати. Uchodźców i tak należy ich klasyfikować. Dlaczego tak należy ich klasyfikować? Люди, які хотіли б легалізувати своє перебування, так би мовити, традиційним шляхом, яким раніше громадяни України та інші іноземці легалізували своє перебування у Польщі, вже не мусять цього робити. Legalizowali się przed 24, no nie zalegalizują się, bo ustawa wstrzymuje taką legalizację. За законом цю процедуру легалізації тимчасово відмінено. Тобто українці автоматично отримують право легального перебування в Польщі. Підкреслю лише, що вони не мають автоматичного права на працевлаштування у Польщі. Pracodawca, nawet osoby, które wjechały pod... Навіть люди, які приїхали після 24 лютого. Роботодавець повинен зареєструвати таких працівників у місцевій службі зайнятості. Це дуже важливий аспект. І для іноземця, і для роботодавця, в якого потім можуть бути перевірки з місцевої інспекції з питань працевлаштування. Może mieć kontrol z powiatowego inspektoratu pracy. To bardzo, bardzo ważna chyba uwaga, moim zdaniem. Це дуже цінне зауваження, дякую. Jeżeli chodzi o taki prawny status uchodźcy, czyli na przykład, bo ja coś А тепер takiego щодо słyszałam, правового статусу że біженця. ludzie, tak nie polecali, nie Я чула від багатьох людей, що не варто його оформлювати, що він тягне за собою якісь обмеження свободи. Її вольність, так, її свободи, также... Чи могли б ви трохи прояснити це питання? Чим є правовий статус біженця? Правний статус угодźcy. Cudzoziemców dzielimy na dwie... Іноземців ми ділимо на 2 групи – на біженців та емігрантів. Jedni przyjeżdżają... Одні приїздять, бо бояться за своє життя або бояться повертатися до своєї країни, а інші приїздять з метою заробітку. Przyjeżdżają w celach zarobkowych. Якщо говорити про біженців, то біженець – це людина, якій немає куди повертатись, яка боїться переслідувань і втекла. Nie będzie wrócić, który obawia się... Бо її свобода, життя і здоров'я наражені на пряму або опосередковану Jego небезпеку. wolność, jego życie i zdrowie zostaje zagrożone bezpośrednio lub pośrednio.
Czy należy się bać Чи треба боятися статусу біженця? Перш за все, потрібно розуміти, що отримати його не так просто. У кожній європейській країні, і в Польщі також, досить непросто отримати статус біженця. Щоб отримати такий статус, треба відповідати цілому ряду критеріїв. Якщо людина приїхала із дійсно небезпечного регіону, на сьогодні це, наприклад, Маріуполь, Донбас, Донецьк, Луганськ, то цілком можна подаватися на біженство. Заява подається до прикордонної служби або до начальника міграційної служби за посередництвом прикордонної To od служби. razu przy wjeżdżaniu. Чи це можна зробити лише при в'їзді, чи можна також пізніше, коли людина вже в'їхала? Можливо, є якісь обмеження за строками. Можна податися у будь-який момент. У Польщі вийшов спеціальний закон про захист, щоб заяв на біженство не було так багато, бо дуже важко справитися з такою кількістю людей. Ciężko jest poradzić sobie z takim ogromem ludzi mimo wszystko, stąd i ustawy były pisane bardzo Тому закони писалися на швидкоруч, бо треба було прийняти якесь рішення. Bo prawo nie zabrania, ani nie zabraniało przed 20. Що стосується статусу біженця, то, як і раніше, до 24 лютого закон не забороняє просити притулку одразу після перетину кордону. Натомість процедуру припинено до 31 грудня. Тобто навіть якщо людина подасться на біженство на підставі закону від 8 квітня, треба врахувати те, що така заява не буде розглядатися до 31 грудня 2022 року. Wniosek nie zostanie rozpatrzony do 31 grudnia 2022. Тобто оформлення цього статусу триватиме більше, ніж півроку. І фактично людина може перебувати в Польщі на тих самих правах, що й інші українці, які не оформлювали цього статусу. Тобто може, скажімо, працювати. Tak, inni Ukraińcy, którzy na przykład nie chcą dla siebie tego statusu, tak? Чи є якісь обмеження для особи, яка чекає на оформлення цього статусу? Такі особи. І що найцікавіше, чи людина, яка вже отримала цей статус біженця, має можливість працювати, чи виїздити з країни? Чим це загрожує? Питаю, щоб кожен українець остаточно це усвідомив. Хоча, певне, всі і так усвідомлюють, але варто, щоб це прозвучало. Перш ніж подавати заяву на отримання статусу біженця, ми повинні подумати, для чого нам це потрібно. Чому ми хочемо стати біженцями в прямому значенні цього слова? Зазвичай, одна з основних причин – це страх повертатися у рідну країну. A więc w momencie, kiedy nasza sprawa jest rozpatrywana, otrzymujemy На період розгляду справи ви отримуєте тимчасове посвідчення особи. Ваш паспорт, якщо він у вас є, залишається на зберіганні у керівника міграційної служби. І ви фактично не можете виїхати. Nie wyjeżdżamy, ale nie dlatego, że nam ktoś broni. Але не тому, що вам хтось забороняє, а тому, що ви знаходитесь під процедурою, де умовою отримання статусу біженця є виконання певних умов. І ви або погоджуєтесь на це, або не погоджуєтесь. To wtedy Якщо ви згодні, то начальник міграційної служби через прикордонну службу запускає цю процедуру. І вона іноді триває рік, а іноді й більше. Czasami rok, czasami nawet dłużej, ale Треба перш за все для себе зрозуміти. Я хочу отримати статус біженця, бо боюся повертатися. nie, że Те, що зараз війна, це одне, бо війна рано чи пізно to закінчиться. dalej. А що далі? Moja rodzina Чи переслідуватимуть мою сім'ю? To ja siłą Якщо rzeczy так, chcę то я не wracać. хочу Więc повертатися. nie mam się czego obawiać. Co jeszcze? W Ще один важливий момент, про який варто знати громадянам України і не тільки їм, цю процедуру можна перервати. przy okazji, ale ogólnie cudzoziemcy taką procedurę można przerwać. У будь-який момент? Na każdym etapie Так, postępowania цю процедуру można можна przerwać перервати на taką будь-якому procedurę. етапі. Nikt Ніхто нікого не везе до в'язниці, не замикає, ні до чого не змушує. co się Що nazywa стосується роботи, тобто другої частини вашого питання, то існує додатковий захист, який надається за замовчуванням при отриманні статусу біженця. І це один із факторів, який витікає зі статусу біженця. Punkt jakby statusu uchodźcy jest również ochrona uzupełniająca. Ale Цей захист, який польська держава забезпечує іноземцю, громадянину України в межах надання статусу біженця, передбачає також грошові виплати. uchodźcy
przewiduje również zasiłki w formie pieniężnej. І якщо ми приймаємо відповідне рішення і отримуємо згоду на працевлаштування від начальника міграційної служби, то ми відмовляємося від грошових виплат і починаємо працювати. Taką pracę. Czyli po prostu nie Тобто заборони як такої немає, і отримати дозвіл можна в індивідуальному порядку. jakoś tak Wszystko można Все можна отримати, про все можна домовитися. Program Програма для біженців передбачає також безкоштовний супровід юриста-перекладача, який допоможе в усіх питаннях від А до Я, аж до моменту отримання рішення начальника міграційної служби Urzędu do Spraw Cudzoziemców, скорочено УДСЦ. Urzędu do Spraw Cudzoziemców, w skrócie UDSC. Тому не треба боятися цього кроку, якщо ви цього хочете і знаєте, що вам немає куди Wiemy, że повертатися. nie mamy gdzie wracać. Jedną z podklasów Один із підвидів захисту за процедурою біженства – це так званий додатковий захист. pozwalająca na pobyt w Polsce. Це форма, яка в майбутньому дозволяє подаватися на посвідку на постійне проживання. Rozumiem. I jak już Тобто, коли людина отримує статус біженця, то вона фактично здобуває такі ж права, як, наприклад, громадянин Польщі? jak i kto? Obywatel Polski czy Nie, Ні. nie? A jakie? Ні? А які? takich praw nie nabywa. Ні, таких самих прав вона не здобуває. Jak osoba Здобуває схожі, але є цілий ряд моментів. Rzeczy nie chciałabym tutaj być. Це будуть радше права, подібні до тих, які має людина з посвідкою на постійне проживання або резидентурою. W tym okresie, jak osoba ze stałym pobytem czy z pobytem rezydenta długoterminowego. Є coś takiego В Україні є такий статус особи з обмеженими можливостями. Формулює то, powiem Як щодо таких осіб, які приїздять до Польщі? które tutaj przyjeżdżają, tak? Bo u nas na В Україні вони мають посвідчення про інвалідність, на підставі якого отримують певні пільги, виплати. Засілки і так далі. Якщо така людина приїздить до Польщі, чи має вона право на допомогу і надання особливого статусу? Чи може теж ubiegać o Що зараз повинні робити українці з обмеженими можливостями, які приїхали до Польщі? Угодźcy з України? Znowu musimy wrócić В першу do nadania чергу numer оформити PESEL. номер Ale PESEL. przyjmując, że Якщо mamy песель ten вже PESEL, є, tak, osoba, люди з która України отримують otrzymuje насправді небагато niewiele wprawdzie, 300 dostaje злотих одноразової допомоги. 300 злотих. Jeśli А малолітні się o діти, zasiłek na як і małoletnich польські dzieci, громадяни, mamy 500 отримують złotych, додатково obywatele polscy 500+. otrzymują. Natomiast mamy tutaj taką Є ще kwotę виплати jeszcze 700 злотих, які надаються відповідно до групи інвалідності. Od grupy Також можна оформити індивідуальні види допомоги. indywidualne pomoce. Центри соціальної допомоги можуть їх призначити. Dysponuje środkami na udzielenie takiej pomocy. I Крім того, польська держава вже отримала або очікує на отримання додаткових дотацій з Євросоюзу для допомоги людям з інвалідністю, які переїхали через війну в Україні. Pomoc osobom niepełnosprawnym, którzy uciekli. Чітко визначеної суми на сьогодні немає. Na dzień dzisiejszy wyznaczonej kwoty. Гадаю, все буде залежати від індивідуальних потреб біженця. Indywidualnych potrzeb uchodźcy. Я маю на увазі біженця загалом, а не людини, яка обов'язково має правовий статус біженця. Najbardziej, ale До уваги береться також, чи в цієї людини є діти, чи вона виховує дітей сама, чи потрібна допомога для їхнього навчання у школі, чи потрібна соціальна допомога, одяг тощо. З вами проводять бесіду, і тоді приймається рішення. Зрештою, за такою самою схемою соціальна допомога надається і громадянам Польщі. Bardzo podobnie. А куди потрібно звернутися, щоб оформити такий статус, який дозволяє отримати додаткову допомогу від держави? Są odpowiedzialne za udzielenie За надання допомоги відповідає адміністрація гміни. wniosek. Вона ж допомагає подати документи. Загальну заяву можна знайти на сайті, але все одно адміністрації гмін мають власні заяви. Żeby też Інспектори powiedzieć, пройшли że підготовку szkoleni і допомагають українцям заповнювати такі заяви. Takie wnioski. Ośrodek Це стосується виплат, на які українці мають право за законом. Також є центри соціальної допомоги. Mamy tragiczną Якщо, незважаючи на всі виплати, ваше становище все одно скрутне, вам не вистачає грошей, якщо ви маєте інвалідність, тоді треба звертатися до Центру соціальної допомоги. Ośrodek pomocy społecznej wydaniem decyzji albo nam І przyzna, цей центр albo прийме рішення щодо надання або ненадання додаткової допомоги. Якщо отримаєте відмову, то отримаєте інформацію про те, куди ще можна звернутись. ZUS nam dla Натомість по виплати на дітей 500+, звертаємось до ЗУСу. prawne, które w swoim kraju
a więc mam na myśli Ukrainę, otrzymały grupę inwalidzką bądź... Добре було б, якби люди, які в Україні отримали відповідну групу інвалідності, мали якісь документи. Якщо немає з собою, добре було б, якби хтось із родичів переслав з України. Oczywiście nie jest to wymóg absolutny, niemniej jednak bardzo pomocny w uzyskaniu... Звісно, це не обов'язкова вимога, але це дуже спрощує отримання подальшої допомоги в Польщі. Jeżeli mamy taki dokument, udało nam się taki Якщо у вас є такий документ про інвалідність, таке посвідчення, legitymację, którą mamy o niepełnosprawności, wtedy tłumaczymy tutaj na język polski przez tłumacza tylko i wyłącznie przysięgłego. перекладіть його на польську мову у присяжного перекладача і звертайтеся до Центру соціальної допомоги або ЗУС, Zwanego lekarza orzecznika. або до лікаря-експерта ЗУС. Orzecznik wtedy kwalifikuje nas Цей лікар також може призначити вам групу інвалідності. bądź stwierdza nam, jaki procent mamy niepełnosprawności. А прошу я ще витлумачити. Поясніть, будь ласка, нашим слухачам, що означає скорочення ЗУС. No tak, dla nas to proste, a Звісно, зараз поясню. ЗУС означає заклад убезпечень społecznych, служба соціального страхування. До нього потрапляють всі внески на соціальне страхування. Państwowym organem Ця служба підпадає під юрисдикцію Міністерства охорони здоров'я і є державним органом, який опікується всіма застрахованими людьми. Зрештою, не тільки застрахованими, а й безробітними, або людьми, які мають скрутне фінансове становище. Poprzez Ośrodek Pomocy Społecznej. Także jest to Користуються допомогою соціальної служби. Це державний орган, який виплачує також різну фінансову допомогу, пенсії і інші виплати, в тому числі родинні. Dziękuję. I jeszcze bardzo Ще одне дуже цікаве питання. є зв'язане з тим, що Наскільки мені відомо, після початку повномасштабної війни до Польщі приїхало багато вагітних жінок. І ці жінки тут народжують дітей. Якщо дитина народилася в Польщі, як її можна зареєструвати? Що має зробити жінка, яка народила тут дитину? Go zarejestrować, czyli co musi robić najpierw taka kobieta, która tutaj urodziła to dziecko? Musimy sobie najpierw postawić... На початку маємо прояснити один момент. Польща надає громадянство не за місцем народження, а за походженням. Тож будь-яка дитина, іноземець, яка народилася в Польщі, не набуває польського громадянства. Це треба зазначити одразу, бо таких питань багато. Жінка, яка отримала песель і народила дитину, може цю дитину зареєструвати, як і будь-який громадянин Польщі. І ще один варіант, де песель нам дуже допоможе. Зареєструвати дитину можна у відділі реєстрації актів цивільного стану на підставі виписки, отриманої в пологовому будинку. Гадаю, що ця процедура виглядає так само, як і в Україні. Тож з технічного боку жодних відмінностей немає. Звичайно, жінка не оплачує пологи і не несе жодних витрат. Навпаки, потім вона має право отримувати грошову допомогу на цю дитину. Треба пам'ятати, що для отримання фінансової допомоги дитині після народження також потрібно оформити песель. I z tego, co ja zrozumiałam, taki maluch uzyskuje... Наскільки я розумію, дитина так чи інакше отримує українське громадянство. Так, якщо українка народила дитину в Польщі, то дитина отримує громадянство матері. А якщо один з батьків дитини має польське громадянство, то, звісно, отримує польське. Угу. Ну і може є ще трохи таке Тепер дещо сумне питання, але його, на жаль, не уникнеш. Що необхідно зробити у випадку смерті одного з членів родини під час перебування в Польщі? Тут теж віємо, що Зараз, як відомо, сюди зі своїми дітьми приїздить багато літніх людей. Багато хто з них має хвороби. Що потрібно робити в такому випадку? В тим випадку. Якщо в нас трапиться таке нещастя, якщо помре хтось з родини, то перше, що маємо зробити, це отримати свідоцтво про смерть у відділі реєстрації актів цивільного стану. В тому самому відділі, де беремо інші документи і де реєструємо новонароджену дитину. Той самий відділ видає і свідоцтво про смерть. Після отримання свідоцтва про смерть потрібно звернутися до Бюро ритуальних послуг, яке в такому випадку
початку контактує з посольством України з метою перевезення тіла або поховання у Польщі. Pochówku w Polsce. Nie jest jeszcze Ще немає чітко сформульованого закону про поховання, оскільки раніше поховання іноземців у Польщі було досить дороге. Drogim dla cudzoziemca, dla rodziny był drogi. Родина повинна була немало за це заплатити. На даний момент якісь послуги точно є, але ще немає остаточної процедури. Jest to zasiłek pogrzebowy. Раніше була і зараз залишається виплата 4 тисячі злотих на поховання у випадку, якщо людина була застрахована. Якщо людина не мала страхування, але в'їхала до Польщі як шукач притулку від війни, то це страхування вона отримує автоматично після оформлення номеру PESEL. Так, наприклад, людина в'їхала раніше і сталося нещастя. Скажімо, чоловік працював тут 3 роки, а жінка приїхала до нього 25 лютого. Тож чоловік уже не зараховується до групи біженців від війни. Його жінка отримає 4 тисячі злотих на поховання, якщо її чоловік був застрахований. Зрозуміло. Ще хочу уточнити. Ви сказали, що людина має отримати свідоцтво про смерть у відділі реєстрації актів цивільного стану. Cywilnego, ale bo u nas na przykład w Ukrainie, jeżeli taka sytuacja В Україні член родини має зателефонувати в поліцію, викликати швидку, і саме ці служби мають підтвердити факт смерті. Як це відбувається у Польщі? Jak to wygląda w Polsce? To znaczy, może ja zbyt ogólnie... Я відповіла дещо узагальнено. Зосередилась на отриманні свідоцтва, а не на перших моментах після події. Gdzie się to wydarzy? Це залежить від того, де настала смерть і що було її причиною. Ta tragedia. Jeżeli Якщо чоловік помирає у лікарні, все однозначно. Треба отримати у лікарні довідку про смерть. zgonu, z którą Цю довідку ми подаємо до відділу реєстрації актів цивільного стану і на її підставі отримуємо свідоцтво про смерть. Офіційний документ. Jeżeli wypadek samochodowy jest również... Якщо сталася автомобільна аварія, на місце приїздить швидка, і лікар також видає довідку про смерть. Jeżeli rzecz się ma w mieszkaniu, oczywiście jest wezwana... Якщо це сталося в квартирі, то треба викликати поліцію і швидку. І лікар, який приїздить додому, так само підтверджує факт смерті і видає довідку. Życzy sobie wtedy rodzina... За бажанням родини, якщо, наприклад, є якісь підозри чи неясності щодо причини смерті, або ж за рекомендацією лікаря, може бути проведений розтин. Wtedy jest... Тоді людину забирають на розтин, і лише після цього можна отримати довідку про смерть. Przez lekarza, który wystawia tą kartę... Не плутайте довідку про смерть зі свідоцтвом про смерть. Довідку дає саме лікар. Jest wystawiany... Тобто свідоцтво про смерть видається у відділі реєстрації актів цивільного стану на підставі довідки про смерть, виданої лікарем. Musi być lekarz... Але на місці завжди повинен бути лікар, оскільки поліціянт не може документально підтвердити факт смерті. Bardzo, ja chyba... Щиро дякую. Я вже запитала про всі моменти, які мене цікавили. Але, звісно, постійно виникають нові запитання. Можливо, є щось таке, що ви хотіли б сказати, підкреслити, звернути увагу на якийсь аспект, який ми не заторкнули в нашій розмові. Na koniec chciałabym... На сам кінець я маю кілька слів для іноземців, які приїхали в Польщу до 24 лютого, і чиї родини доєднались до них після 24 лютого. Треба пам'ятати, що всі, хто приїхав до 24 лютого, не звільняються від обов'язку легалізації свого перебування і повинні подавати документи на продовження його терміну. Automatycznie, żeby przestrzegać legalności pobytu, winni składać... Треба це робити хоча б тому, що пізніше можна буде податися на карту резидента і посвідку на постійне проживання. Це важливо, оскільки закон про тимчасовий захист не гарантує нам права на постійне проживання і роботу. Спеціальний закон гарантує нам тимчасовий захист. Нам здається, що є лише теоретична різниця, але є й різниця практична. Кожен іноземець і кожен роботодавець теж повинен пам'ятати про те, що він не може брати працівника на роботу без необхідних дозволів. Lub chociażby zarejestrowania go. Він також повинен зареєструвати його на сайті, щоб потім не було проблем під час перевірки з інспекції з питань працевлаштування. Ostatnią rzeczą. І останній момент, на який я хотіла б звернути увагу, це водії-міжнародники, навіть ті, які приїхали після 24 лютого. Ці чоловіки можуть вільно переміщатися між країнами незалежно від віку, можуть у будь-який момент продовжити строк дії посвідки і вільно їздити Євросоюзом. Вони не мають жодних обмежень
обмежень і не належать до категорії біженців, які підпадають під tymczasowy захист. Дякую за увагę. Co do wstrzymania złożenia dokumentów przy ochronie tymczasowej. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, chyba dzisiaj... Шановні глядачі, сьогодні ми поспілкувалися про дуже потрібні для життя речі. Отримали відповіді на численні питання, з якими стикаються українці, які шукають безпечного прихистку в Польщі. Вичерпні відповіді на всі питання надала нам пані Кристина Гаварі-Олувко, власниця юридичної фірми «Сара», яка займається легалізацією перебування іноземців. Щиро дякуємо, пані Кристино. Я також вам дякую. Дякую нашим глядачам і запрошую на наступні зустрічі, присвячені важливим аспектам організації життя українців у Польщі. Тематом організації життя українців в Польщі. Дякую, до побачення, разом переможемо. Обов'язково переможемо. Дякуємо.